У Дніпрі завершився перший фестиваль стріт-арту «Дніпро Муралфест». Його результатом стали 9 муралів на фасадах багатоповерхівок у різних районах міста, а також колективна робота на паркані. Тематика фестиваля, вона є життєутверджуючою. Знаете, город у нас индустриальный, к сожалению, достаточно является запущенным. И когда на 9 крупных домах, в том числе на знаменитом общежитии «Пентагон», расцвели цветы, полетели птицы, появились прекрасные женские лица, это освежает очень хорошо городскую среду. На паркані набережної Заводської поблизу житлового масиву «Червоний камінь» зробили найдовший колективний мурал. Разрисовываем забор длиной сколько? 462 или 464 метра. Знаете, для того, чтобы понять объем этого мурала, просто надо сесть на автомобиль и проехать вдоль забора на протяжении полукилометра и увидеть, насколько это масштабное и впечатляющее зрелище. У створенні взяли участь професійні муралісти з багатьох міст України і творчі та активні жителі міста. Для багатьох митців досвід створення малюнку приємний. Ну, для меня это просто возможность порисовать, показать, спокойно именно порисовать, без убеганий, там, без пряток, просто сделать свою работу достаточно хорошо. Міський голова Борис Філатов залишив свої ініціали на спільній картині і прорекламував місцеву легенду – пічника. Не обійшовся фінал Муралфесту без скандалу. Ділянка стіни, яку обрали під малюнок, була зайнята фанатським графіті – символікою футбольного клубу «Дніпро». Організатори «Муралфесту» загрунтували малюнки і таким чином знищили їх. Вранці 22 липня підготовлена стіна була зіпсована, залита брудом. Підозра впала на «Ультрас», утім організатори фестивалю її не розділяють. У нас є контакт з одним із лідерів цього движення. Ми з ними согласували, що ми приводимо весь забор в порядок, оставляємо площі для того, щоб вони нарисували свій рисунок. І, ко всьому прочому, для того, щоб у них теж відразити як-то інформаційно, тут на цьому муралі є тема про футбол, про футбольний клуб «Дніпро». На завершення «Дніпро Муралфест» влаштували пікнік, щоб допомогти містянам врятуватись від спеки. Відвідувачам це сподобалось, як і самі мурали. Вообще супер. Особенно на красном, на парусе и на коммунаре. Очень креативно, супер. Формат таких мероприятий очень новый, свежий, классный. Хорошо относимся к тому, что вот у нас в городе начали вообще проходить мероприятия подобного плана. Ну и вот буквально, да, вот такие же мероприятия проводятся вот на коммерческой основе, это совершенно другое, да. То есть вообще даже вот эта еда здесь намного в 3 раза дешевле, вот, чем на тех же фестивалях. И очень хорошо, что именно людей вообще привлекают вот к мероприятиям подобного плана. И вот то, что вообще стены города украшают вот такими рисунками, тоже очень круто. Ольга Самойленко, Андрій Райський. Новини 9 каналу.